Yo! Генеральний партнер програми – Центр планування сім'ї та репродукції людини «Клініка професора Стефана Хміля». Нехай світ посміхається вам устами ваших дітей. Вітаємо вас, найкращі улюблені глядачі, глядачі каналу ТВ4. Ми раді вітати вас новиною. Розпочинається цикл програм для майбутніх батьків, для усіх, хто вже відчув радість батьківства, та просто для тих, хто любить квіти життя, діток. І ми, Надія Царак-Янець та Яна Табенч, будемо знайомити вас із найрізноманітнішими темами щодо батьківства. А ще поділимося власним досвідом. Тож у першій програмі мова піде про планування вагітності та перший триместр. Деякі батьки готуються до появи в сім'ї дитини мало не за рік до її зачаття. Але часом трапляються сюрпризи, і ти дізнаєшся, що скоро станеш мамою, будучи до цього зовсім не готовою. Та як би все не відбувалося, звичайно, в першу чергу вам потрібно звернутися за порадою до спеціаліста – гінеколога. Важливою метою планування сім'ї є народження здорової дитини. А для того, щоб народилася здорова дитина, потрібно батькам готуватись, як чоловікові, так і дружині. Особливу увагу я хотів би звернути на те, на спосіб життя подружньої пари, перед плануванням сім'ї, перед плануванням народження дитини. На що особливо звернути увагу? Це на стан здоров'я. В багатьох країнах світу, особливо в європейських країнах, цьому відводиться велика роль. Перед тим, як планувати вагітність, молода подружня пара звертається до лікарів. Проходять певні обстеження на генетичні, хромосомні захворювання, інфекційні та цілий ряд проходять обстежень, обов'язкових обстежень, щоб кожен знав, які є проблеми в чоловіка чи в дружини. В нашій країні це не обов'язково. Особливо хотів би підкреслити, не дуже люблять мужчини обстежуватися. Вони завжди говорять, що вони здорові, в них немає ніяких проблем. Жінки більше приділяють уваги цьому питанню. Але ви знаєте, що результат народження дитини залежить від обох. Як від чоловіка, так і від жінки. Я хотів би підкреслити, важливу роль в цьому відводиться способу життя. Тому що від способу життя залежить 50%, якою буде дитина. 20% залежить від генетичних захворювань, які передаються по спадковості. Що може впливати на спосіб життя? Ви ж подивіться, останні роки наша молодь любить вживати алкогольні напої, пиво, консерванти, води з консервантами, неякісні продукти харчування, наркоманія, коріння, а це вкрай шкідливо впливає на потомство. Особливо хотів би підкреслити, часто хлопці говорять, що вони здорові, вони завжди здорові, немає ніяких проблем в них. А коли приходять до нас в клініку молоді мужчини в 25 років, а там вже відсутні сперматозоїди, велику роль тут відіграли, це їхній спосіб життя. Я хотів би застерегти їх від цього. Щасливі батьки передають своїй дитині здатність бути щасливою ще на генетичному рівні. А лікар-генетик Альберто Букей довів, що здатність відчувати щастя закладається генетично, а не формується після народження в процесі виховання. Поведінка батьків та їх сприйняття навколишнього світу впливають на характер дитини і на її сприйняття того ж світу. А ось планування народження дитини зумовлює ряд серйозних та непростих запитань до генетика, наприклад, про спадкові захворювання. Які фактори можуть впливати на народження дитини? Це цілий ряд факторів, які вже підкреслюю, фактори зовнішнього середовища, а також спадковість. Фактори зовнішнього середовища ми можемо ліквідувати. На що особливо потрібно звернути увагу? Це на спосіб життя.
Жінка повинна вживати повноцінно збалансовану їжу. Часто наші дівчатка стараються худати, вживають там препарати для того, для похудання. Цього не потрібно робити. Бо кожна дівчина повинна пам'ятати, що вона повинна стати матір'ю. І тому вона повинна приймати повноцінне, збалансоване харчування. Дуже часто батьків цікавить питання, чи можна запланувати стать дитини ще до початку вагітності. Подейкують, що сім'я Бекхемів запланувала стать своєї четвертої дитини ще до вагітності Вікторії. Адже Девід та Вікторія виховували троє синів, тому четвертої хотіли бачити неодмінно донечку. То чи можна насправді запланувати стать майбутньої дитини? Давайте запитаємо у фахівця. То не повинно бути метою. Стать дитини в сім'ї не повинно бути метою, тому що відбір не повинен, повинен бути природній відбір. А якщо ми почнемо відбирати стать і переривати вагітність, коли нам не підходить стать, то дуже жорстоко і воно потім порушить баланс в суспільстві. Через то треба, нас стоїть питання визначення статі, якщо захворювання передаються через постаті. Наприклад, їх щеплена, рецесивні захворювання, які передаються через жінку, але хворіють тільки чоловіки. Тоді важливо знати, чи хлопчик, чи дівчинка, тому що дівчинка буде здорова, хлопчик буде хворий. І для нас важлива стать в цьому випадку. Це другий момент, коли є так звана ікс-щеплена домінантний тип спадкування, коли є хлопчики вмирають, а дівчатка можуть також хворіють тими захворюваннями. Ну, певні є закономірності в генетиці, при яких треба знати стать дитини. І в такому випадку під час вагітності стать дитини визначається і при ультразвуковому скринінгу, і при цитогенетичному обстеженні. Якщо ми ціленаправленно ставимо собі визначення статі, і визначення статі – це життєво необхідний такий момент, то тоді проводиться інвазивна пренатальна діагностика, забирається кров плода і визначається стать дитини, чи хлопчик, чи дівчинка. Якщо ж ви все-таки вирішили, що готові стати батьками, якими мають бути ваші перші кроки? От, Нато, як до вагітності готувалася ти? До вагітності ми з чоловіком готувалися разом. Перше, що зробили, це відвідали всіх необхідних лікарів і, звичайно ж, почали вдосконалювати своє харчування. У дієтолога, безперечно, потрібно проконсультуватися. Планування вагітності – це не менш серйозний, важливий момент в жінці, як і сама вагітність. Тому, кажуть, 50% успіху залежить від того, наскільки ми готові до цього нашої життєвої радості. І, звичайно, що харчування – це є невід'ємний елемент для того, щоб народилась повноцінна здорова дитинка з хорошим психоемоційним, психомоторним розвитком. Харчування повинно бути різнобічним, збалансованим, звичайно. Ми не радимо включати в свій раціон такі продукти, як смажені, консервації, мариновані, продукти напівфабрикати, які багаті на консерванти, стабілізатори. Все це має властивість нагромаджуватись в нашому організмі. І, звичайно, це можуть бути як теперішні наслідки, так і віддалені для дитинки. Раціон повинен бути збалансованим по білкам, вітамінам, вуглеводам. Вуглеводи повинні бути не прості цукри, тобто нелегко засвоювані. Це булочки, це торти, від яких, власне, жінка буде швидше поправлятись. І це може і зашкодити і самій вагітності, і періоду народження. І привести себе в форму буде набагато важче. А це складні вуглеводи, тобто каші, це висівки, це цільнозерновий хліб або висівки в чистому вигляді. Білкова їжа не менш важлива, оскільки достатній резерв, з якого буде народжуватися, розвиватися дитинка. Це білки основного тваринного походження, це молочні продукти, кисломолочні продукти, це м'ясні вироби. Так? І жири надавати перевагу потрібно рослинним жирам. Жирам, які містять велику кількість омега-3, омега-6 для достатнього хорошого розвитку центральної нервової системи дитини.
тобто це риба, це різноманітні горіхи, це суміш рослинних олій, особливо це ляна, реп'яхова олія, конопляна, ну, звичайно, наша звичайна оливкова, але все-таки не рафіновані, обов'язково не рафіновані, додаючи в готові страви, додаючи їх в салатики, таким чином урізноманітнити свій раціон. Сьогодні в інтернеті на форумах можна знайти безліч порад матусь і не лише про те, що слід робити, аби ваша дитинка народилася здоровою. А ми вирішили про це ж запитати наших тернопільських батьків. Перш за все потрібно вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватися, не вживати алкогольних напоїв, ходити на свіжому повітрі, та почастіше гуляти. Віддихати. Правильно харчуватися – це саме головне. Слідкувати за своїм здоров'ям, вчасно ходити на перевірки, ну і вживати продукти харчування, які відповідають знакам якості. Перш за все, перед тим, як планувати вагітність, бажано все-таки піти до лікаря, обстежитись повністю, тому що, як правило, навіть якщо не перша дитина, то між дітьми все одно є якась перерва і всякі може бути зі здоров'ям. Це по-перше. По-друге, саме головне вже під час вагітності, щоб дитинка здорова народилася, не нервуватися. Тобто не слухати, хто що там розповідає, не брати собі це все в голову. Тобто чим спокійніша мама, тим, як правило, потім здоровіша дитина. Саме в першу чергу, я думаю, що мама повинна сама подумати про здоров'я своє і про здоров'я дитини. Якщо тепер подивиться молодь, сигарет вона не випускає. Ну, прийдуть десь на роботу, наприклад, так як ми працюємо. Молоді всі, хто би не прийшов, молода дівчина, сигарети, всі курять. А то саме в першу чергу дається. Ну, ясно, якщо в державі вся екологія, все, що то говорити. Мені, мабуть, здається, що потрібно вести здоровий спосіб життя. Слідкувати за харчуванням, за навколишнім середовищем, старатися уникати там алкоголю і таких звичок поганих. Потрібно від чоловіка, потрібна перш за все допомога жінки. Навіть приготування їжі, навіть щось винести, подати, навіть підтримати, навіть відвести, завести в поліклініку. От. Всього-навсього. Звичайна чоловіча підтримка. Повідає, двоє мають бути, власне, здоровий спосіб життя. Ну, відносно здоровий спосіб. Хоча б не пити, не курити. Мама має поводитися, ну, так собі, гарно, щоб маленький мав гарні манери. Але не завжди вагітність протікає гладко, особливо в першому триместрі. Бувають інколи і проблеми. В мене, наприклад, дуже паморочилася голова, а ще я хотіла спати. Засинала просто на кожному кроці, як то кажуть. Я теж страшенно хотіла спати, часто і тиск змінювався, та й, чесно кажучи, сама не знала, чого хочу. Але попри всі негаразди, слід пам'ятати, що це триватиме не більше 9 місяців. І заради щастя материнства варто пожертвувати будь-чим. Перший раз вагітна жінка обов'язково повинна пройти УЗД від 11 до 14 тижнів. Найбільш рекомендуємий термін – це 12 тижнів. Що ми можемо побачити під час УЗД 12 тижнів? По-перше, визначається взагалі термін вагітності, тому що дуже часто жінки навіть не можуть вияснити точно, коли були останні місячні. І за допомогою УЗД ми можемо встановити точний термін вагітності. По-друге, в 12 тижнів це унеможливлюються різноманітні генетичні патології і також відкидаються грубі пороки розвитку плода. Що ми маємо на увазі? Ми можемо побачити в 12 тижнів наявність того, як розвивається, чи є в дитинки черепна коробка, як, чи є все на місці. Бувають різні патології, не хочу я зараз про них говорити більш конкретно, але бувають різноманітні патології. Це наявність ручок, ніжок, це наявність того, що зарощена передня черепна стінка. І також найбільша вірогідність того, що в дитинки не може бути синдрому Дауна. Тобто ми виміряємо такі важливі показники, це як комірцевий простір, який виміряється і в нормі має бути до 3 мм, якщо він збільшений, значить є сумніви на рахунок того, що може бути якась генетична патологія, але це не є поводом для точного діагнозу і для переривання вагітності, тобто жінка буде більш конкретно, більш детально обстежуватися. І другий важливий показник – це наявність носової кісточки. Якщо її відсутність, є її відсутність, то також може підозрюватися синдром Дауна.
Потім є такі моменти, коли лікар направляє жінку на УЗД до 12 тижнів. Не всім треба робити саме так це УЗД, але якщо є якісь підозри, наприклад, того, що є великий ризик позаматкової вагітності, є ризик того, що жінка мала перед тим дитину з вродженою патологією, обов'язково ми проходимо. Якщо є болі в жінки, тобто є загроза викидня, Обов'язково проходиться УЗД до 12 тижнів, це після ЕКЗ, екстракорпорального запліднення. Або коли була проведена стимуляція яйників, без екстракорпорального все рівно проводиться перший раз УЗД до 12 тижнів. Вагітність – не хвороба. І будучи при надії, вам обов'язково слід вести активний спосіб життя, звичайно, якщо лікар дозволяє. Які саме фізичні вправи можна і потрібно робити вагітним, дивіться далі у програмі. Фізична активність завжди показана жінці, тому що якщо жінка фізично активна, якщо вона над собою працює, їй відповідно легше буде і виношувати вагітність в подальшому, якщо вони планують цю вагітність так, і напевно все ж таки в подальшому їй легше буде народити дитину і, почувати себе добре вже після народження цієї дитинки. Відповідно, якщо жінка вже завагітніла, то в перший триместр до себе потрібно ставитись особливо дбайливо, тому що саме в перший триместр відбуваються закладки всіх органів і, відповідно, треба постаратися так, щоб ми могли дати цій дитині саме краще. Відповідно, якщо жінка фізично активна, якщо вона працює над собою, працюють всі її органи, працює дихальна система, м'язова система, працює серцево-судинна система. І під час виконання будь-яких фізичних вправ наш організм насичується киснем. Відповідно, якщо клітини насичуються цим киснем, відповідно, обмінні процеси всі протікають у жінки набагато швидше. І це позитивно відбувається як і на її самопочутті, так і на самопочутті дитинки, яка тільки-тільки в нас зароджується. Так? І, відповідно, не всі вправи показані жінкам. Жінки, які вже натреновані і які відвідували спортзали раніше, в принципі, їм потрібно обмежити лише свої силові навантаження, оскільки не можна лишній раз напружувати м'язи черевного пресу, так? Але такі вправи, як тренування свого дихання, нахили тулуба, рухи тулубом, їх всіх можна залишити. Жінки, які вели до вагітності малорухомий спосіб життя, в принципі, їм все ж таки потрібно рухатися під час вагітності, якщо під час вагітності не виникло ніяких протипоказів. Тобто, якщо вагітна жінка до того не мала ніяких хронічних захворювань з боку серцево-судинної системи, дихальної системи чи сечовидільної системи, то відповідно обмежуватися їй у фізичних навантаженнях не слід. Якщо ж у жінки є якісь хронічні захворювання або відповідно відбувається процес загострення цих захворювань, то фізичні навантаження слід обмежити. Також не варто займатися фізичними вправами під час токсикозу, оскільки займаючись ними, жінка спровокує собі лише викидень, тобто нічого доброго вона не зробить ні для себе, ні для своєї дитини. Але і весь час лежати також не вихід. Так? Тому такі легенькі гімнастичні вправи, як підтягування або піші прогулянки, завжди показані, тому що це і зберігає м'язевий тонус, і покращує мікроциркуляцію. Один з поширених страхів – це страх викидня. Не думай, що своїми думками ти можеш накликати біду. Боязнь втратити рідну людину абсолютно природна. Цей страх може виражатися в тому, що ти навіть несвідомо боїшся кровотечі, особливо, якщо в тебе вже були викидні раніше. Дійсно, майбутні матусі бояться практично усього. Страхи їхні найрізноманітніші – від втрати привабливості до заторів по дорозі у пологовий будинок. Тільки усвідомивши проблему, можна приступити до її вирішення. Починай ранок завжди із позитивних емоцій. Уявляйте, як час ви будете проводити втрьох і якими хорошими батьками з чоловіком будете для своєї дитинки. Не потрібно боротися зі страхами, потрібно заміщати їх хорошими, приємними, позитивними емоціями. Пам'ятайте, що ще з самого початку, будучи в утробі матері, ваша дитинка чує вас, тому говоріть їй якомога частіше, як любите її та як чекаєте на неї. І ще одна маленька порада майбутнім татусям. Створіть у будинку таку атмосферу, щоб ви, ваша дружина і майбутні маля знаходилися в стані спокою та гармонії.
Він, ваш малюк, уже існує. Блондина, бобрюнет, схожий на маму чи то на тата. Він росте, і від вас залежить, наскільки міцним і здоровим він народиться. Адже саме ви даєте йому все необхідне для його розвитку і оберігаєте від негараздів. Не випадково на сході відлік віку людини починають від дня її зачаття. У мене буде дитина. Навряд чи знайдеться багато слів, що можуть викликати в жінки стільки ж емоцій, які водночас можуть сприйматися неоднозначно. Я дуже щаслива або я приголомшена. Радість змішується зі страхом перед невідомим, розчарування із почуттям гордості майбутньої матері. До всього цього додається ще й хвилювання з приводу майбутньої події, але вже не йде з голови. Ні на мить не залишає думка, в моєму житті сталося щось надзвичайне. Ми зробимо усе, щоб допомогти вам у розв'язанні суперечностей, відповісти на питання, які виникають, відвернути небажані випадковості. А я нагадаю вам, дорогі телеглядачі, що стиль ведучих від салону краси Марафет. Генеральний партнер програми – Центр планування сім'ї та репродукції людини – клініка професора Стефана Хміля. Нехай світ посміхається вам устами ваших дітей. Центр планування сім'ї та репродукції людини, клініка професора Стефана Хміля, займається лікуванням безпліддя. Тут застосовують сучасні репродуктивні технології лікування, зокрема стимуляція овуляції в природньому циклі, інсемінація спермою чоловіка і донорською спермою, штучне запліднення інвітро. Запорука успіху – постійне навчання, рух вперед для того, щоб наші пацієнти отримали радість материнства та батьківства. Працюємо для вашого щастя.